звичайно ж, про театр. Про що ж іще? Знаний театролюб, мистецтвознавець, завліт Харківського театру опери та балету, порадував шанувальників творчим вечором у Єврейському культурному центрі «Байдан». Олександр Чіпалов – затятий мандрівник. Та навіть на своїй подорожі він дивиться крізь призму пізнання театру. Я вигадав таку річ. У мене є рубрика «Азбука театрального туризму». І у всіх країнах, де мені доводиться бувати, у всіх містах, мене перш за все цікавить все ж таки театри, різні музичні, драматичні, концерти і так далі, ну, тому подібне. Тому я спробую це відбити на плівці і показати глядачам те, що вони, мабуть, можливо, і не побачать. Можуть побачити тільки після моєї розповіді. Олександр Чіпалов встигає все. Любов до театрального мистецтва надихає його не тільки на подорожі. Він пише п'єси. Одну із них вже презентував вибагливій столичній публіці. І в театрі на Лівому березі. Поставив її чудовий режисер, один з найкращих, на мій погляд, режисерів українських, Дмитро Богомазов. А п'єсу написав ваш покорний слуга. Вона називається «Співай, Лоло, співай», «Пой, Лола, пой». За жанром це мюзикл. Ці актори співають не під фанеру, як прийнято. Вони співають наживо. І майже всі артисти цього театру грають на різних музичних інструментах. Це чудово, це фантастика. Це абсолютно те, що я хотів побачити у цьому рішенні режисерському. На творчий вечір Олександра Чіпалова завітали і його друзі, і люди, які просто цікавляться сучасним мистецтвом. Це дійсно був сюрприз, тому що анонсу от такого детального не було. І те, що ми побачили, це превзошло наші очікування, оскільки ми, ну, скажімо так, я знав, що буде розказ о театральних фестивалях, о театрах Європи. Будут звучать какие-то известные или неизвестные имена, но то, что мы в конце увидели почти полноценный спектакль, лучшие фрагменты из спектакля, это, конечно, был большой сюрприз, и теперь очень хочется увидеть его на сцене. И человек такой энциклопедический знаний, и мы очень рады, что сегодня в нашем центре он выступил со своим вечером творческим, да, показал премьеру своего нового спектакля, спектакля по пьесе, по его пьесе. И это, ну, один из таких, на мой взгляд, очень важных харьковчан, значимых, да, харизматичных, который говорит о культуре нашего города, о том, что Харьков – город театральный, город культурный, город искусства. Надеюсь, что такие встречи у нас будут еще много раз. Мне очень понравился вечер, и особенно понравились вот те кадры, которые он продемонстрировал нового своего мюзикла. Я думаю, что есть шансы, есть перспектива такая, что мы этот спектакль сможем показать на сцене Харьковского театра в исполнении труппы, которая, так сказать, поставила этот спектакль. Написал пьесу, точнее, отвез ее в Киев, и там поставили спектакль. Это очень волнительно для харьковчан. Я являюсь поклонницей театра, очень люблю театр во всех его проявлениях. И мне очень радостно, что наш харьковский автор побывал в Києві, спектакль іде, і я дуже сподіваюся, що цей спектакль ми побачимо також в Харкові. Головний меседж, який Олександр Чіпалов хотів надіслати гостям творчого вечора, у їх серця потрапив. Вони зізналися і з нетерпінням чекають, коли виставу «Співай, Лоло, співай» покажуть на харківській сцені. Приходьте частіше до театру.